на всі 100. 100% енергії ранку. Сьогодні у програмі «На всі 100 ранок» говоримо про Миколаївський осередок пласту, дізнаємося, хто ж такі пластуни та справжні скаути. До нашої студії завітали Анна Бершацька та Володимир Яковлєв, прихильники пласту у Миколаєві. Доброго ранку! Скоп! Скоп. Скоп, так. Вчора, до речі, у переписці з Анною я дізнався, що це таке. Так. Це привітання пластунів, так? Я трошки почитав, і при цьому вітанні офіційно, так, наскільки я зрозумів, права рука підіймається до гори і три пальці, так? Так. Три так. пальці. Але так мають робити пластуни, які дійсні члени. А тобто поки... після присяги. Так, після так, присяги а ми є... Треба один рік треба активно пластувати. Займати, приймати активне життя у пласті і потім дають змогу скласти присягу. Ага. А давайте все ж таки ми почнемо так, здалеку зайдемо. Що таке взагалі скаутський рух? Що це за хлопці і дівчата у такій формі? Так, форма файна, і такі хлопці і дівчата не можуть не привернути увагу. Але пласт, так, це він на принципах скаутів. Але трошки інше. Пласт – це патріотична організація, саме українська, з нашою ідентичністю, з нашою культурою, нашою, ну, цінностями українськими. Тому що вони були, ну, ця організація ініційована саме українцями і такими дуже відомими, як один з серед них син Івана Франка, Петро Франко. І можна прочитати, що саме і Іван Франко також долучався і десь і радив синові, як що і робити в цій організації. Тому це от початок – це український рух. Там головна мета пласту – і це виховати доброго громадянина, тобто гарну людину, всебічно розвинену. І це, ось, думаю, кожен з нас іде в будь-якому віці до цього – прагнення саморозвитку. Ось це є, якби, головна мета пласту – розвиватись. Сам розвиваєшся, розвиваєшся навколо, хто навколо себе людей, і так, ти розвиваєш своє містечко, місто і країну, тобто ось такий активний лідер, активний громадянин. У Миколаєві мало людей знають про пласт, і мало людей взагалі знають, що пласт – це, як я вже зазначав, одна з найстаріших скаутських організацій у світі. Нагадаю, що сам скаутський рух був створений у 1907 році, а вже за 4 роки він з'явився в Україні. Тобто, в принципі, у нас є така вже вікова історія, навіть більше, ніж цілий вік. Так, так. Тому маємо свою традицію, вже така система, методика, вона є, вона випробувана не тільки в Україні, бо так склалося, спочатку розвивався пласт в Україні, але з певних історичних причин воно все на нівець пішло в Україні, бо заборонено було. Але скаути, от ми в переписці згадували про лісові чорти, вони потім роз'їхалися. Так, це курінь. Так, курінь такий, роз'їхалися по всьому світові, і в Австралії, і в Канаді, і продовжили розвивати пласт там в країнах, діаспора українська. Так, до речі, я значу інформацію, що пласт, окрім України, представлений у 8 країнах світу, як ми вже і зазначали, це Австралія, Сполучені Штати Америки, Канада, Німеччина, Великобританія, Аргентина, Словаччина і так далі. Так, і Польща, і в Польщі є. Ну, де є українці, там є пласт. Тому в Миколаєві, звісно, Миколаїв – це Україна, тому і ми саме тому хотіли би розвинути пласт в самому нашому місті. А як давно пласт у нас в Миколаєві з'явився? Ну, пласт з'явився в Миколаєві разом з УАЛом. Це Українська академія лідерства, що знаходиться у Корабельному районі, осередок. І вона, наче 4 роки чи більше, з основання. І там першими лідерами були саме пластуни. І вони приїжджали в Миколаїв і бачили, що в Миколаєві немає пласту. І як це так? І вони вирішили, що треба збудувати пласт в Миколаєві. Виправити це, так? Так. Ось, і вони почали ходити по школам, і однією з перших пластунок, які вони завербували, це була дівчинка Женя, подруга моя, коли вона у майбутньому завербувала мене, а потім вже і Анна Так, я долучилася. Долучилася, так. І ось вже декілька років пласт намагається тут збудуватися, але дуже складно. А в чому складність?
люди, ми шукаємо не тільки, ось неодноразово я в Фейсбуці робила дописи, батьки, є такі батьки охочі, які хочуть привезти дитину до пласту. Але ж до кого приводити треба виховники? Виховник – це вже доросла людина, яка має ну, вести за методику, яка вже створена давно і вона є, існує. Але чим більше виховників, тим більше ми можемо набрати дітей. Ну, проблема, мабуть, у тому, так, що пласт існує в Миколаєві не так довго, так. тому цих виховників так. їх немає ще. Ще немає, так. Серед місцевих. І головне, хочу сказати такий меседж, що пласт він для всіх, і неважливо, скільки тобі років. Так, я, до речі, на офіційному сайті так. бачив, що навіть з 2 років можна. З 2 до 102, чи хоч до 120, не знаю, скільки, дай Боже, приходь. Он, я дивилась так у лісові чорти, то 100 років пластуну там ж було нещодавно. Тому це пласт на все життя. Тому... Зі Богу віку, на все життя. Воно є так просто захоплює. Такий стереотип, так, бо в основному про скаутів так знають з масової культури, а це американські фільми, і чомусь є такий стереотип, що пласт це не пласт, а взагалі скаутський рух це щось таке, знаєте, більш дитяче, можливо, так, тому що це як табір, ну це... вони приїжджають кудись в ліс, там палять багаття, десь там лазять. Але ну, наскільки ми знаємо, так, що скаутський рух, як ви вже зазначили, можна і з 2 років, і так. до останнього року життя. Можна бути пластуном і прийти вже в віці, можна бути сеньйором пластом. Взагалі поділяються за віком, це маленькі пташата, раніше не було, а зараз вже набирають от з 2 років, ви кажете, приходять разом з батьками. Потім новаки – це до 11 років, юнаки до 18, старші пластуни, і вже от я вже як після 31 року 35 то, років йдуть сеньйори. Сеньйори, так. І до самої то залишаємося сеньйорами, так. І знайти себе можна в будь-якій сфері. Курені є різні, напрямки різні, екологічна сфера. Є курені, які літуни от саме літають. Є займаються також більше все разом, ну, охоплюють таке. Тому, якщо прийдете до пласту, можете бути чи виховником, чи інструктором. Ну, багато, багато можна знайти для себе. Місце в пласту буде для кожного. Знайти себе можна. Так. Ви казали, що так, є проблема із тим, що у нас в Миколаєві не вистачає виховників. Як ви вважаєте, як можна вирішити цю проблему? Потрібно когось запрошувати з інших міст? Чи це якісь відповідні курси потрібно пройти, можливо? Ну, плекати треба своїх. Так що, як показує практика, УАЛ приїхав, уїхав, хлопці, вони... Так, там вони... студенти слід зауважити, що Українська місяців. Академія лідерства, так, це студенти приїжджають студент. Вони... з усієї України, так, але лише на один навчальний рік. Так, і вони так досвідчені, вони вже з практикою, але приїхала людина і уїхала. Тому треба ми маємо своїх викликати. Як ось, звичайно, є... люди, які розвивають пласт на певному регіоні. І ось Тетяна Асадова з Кривого Рогу, і вона саме займається ну, цим напрямком, вона нам допомагає, як вже ну, такий пластун дійсний член, практик. І я з нею переписувалась, кажу, ну що ж головний меседж сказати? Каже, що може будь-яка людина будь-якої професії, чи ти економіст, чи ти і вчитель, навіть, каже, є депутати виховниками, тому то не важливо. Головне горіння, треба обов'язково ще дізнати, що таке пласт. Тому я ось раджу на платформі ВУМ, є дуже гарний курс, він дуже недовгий, але щоб зрозуміти, чи підходять ці цінності. А цінності пласту – це духовність першу, так, віра і, як сказати, віра в Бога та Україну, життя по пластовому закону і допомога іншим. Так, тобто три так, головні ну, і закони пласту, так. І от навіть ось, як я вперше з пластом, можна давненько це, ще може в мене така брошурочка була «Пласт – український скаутинг» на роботі. Я бібліотекар, тому я кажу, що будь-якої професії приходьте. І вона давно мені на очі натрапила, і я от тоді захопилася. І ось, що таке жити по-пластунському? Для цього слід затримуватися 14 правил пластуна. Бути вірний слову, сумлінним, точним,
ощадливим, справедливим, ввічливим, братерським, врівноваженим, корисним, пильним, слухатися пластової старшини, берегти своє здоров'я, любити красу і дбати про неї, завжди залишатися доброзичливим. Звичайно, що це не так легко все осягнути, але ось до того йти, щоб бути ось і доброю людиною, небайдужою. Саморозвиток, тому це важливо в будь-якому віці, якщо ти хочеш до того прийти. Будеш сам навчатися, розвиватися, і коло себе там дітей будь-якого віку, з ким тобі легше спілкуватися. Хтось може набрати новачків, це маленьких більше, хтось більше юнаків. Тому я запрошую кожного, хто нас почує, побачить, спробуйте. Спробуйте. Можливо, дехто з батьків буде піклуватися так про те, що діти, їм це якось можливо буде заважати навчанню там, так? Чи можливо буде займати дуже багато часу? От часу небагато. 2-3 години на тиждень. Я думаю, це не так багато, можна це все узгодити. Зараз в соцмережах витрачають більше часу більше, щодня. Більше, мабуть, так. Вихідні дні можна збиратися вже, коли нема гуртків. Я сама мама двох дітей, я знаю, що таке. Так, це і англійські, це і спортивні секції. Але пласт – це інше, тебе розвиває як особистість. І саме цього часу не вистачає. В школі нас вчать тому, але, я думаю, це не буде зайвим, якщо в пласті це більше на цю увагу приділять, саме, бо методика саме на це спрямована. Я більше скажу, що якщо у школі тебе навчають, і інколи навіть змушують навчатися, то в пласт, якщо ти прийшов в пласт, і ти ходиш на ті сходини декілька годин на тиждень, і ти, ну, хочеш цим займатися, то не змушують тебе. Так, це сам вчишся, ти сам хочеш. Вони один одного навіть вчать. Там виховник як просто може бути споглядач потім, а вже діти там само організація процесу. Там дуже, ну, цікавий такий. Так, виховник це не навчає, це не як в школі вчитель, а це просто споглядач і просто друг, товариш, ну так, так. Угу. А що відбувається на цих зборах, так, протягом оцих 2-3 годин на тиждень? Різні теми. Є, звісно, план, може, про який діти не здогадуються, що там на сходинах має бути. І вони мають здавати, так, щоб пройти далі рівень свій в пласту, далі продвигатися в пласті. І скільки навчання, так, є, ви от питали, то є курси, якщо ти хочеш бути виховником, там, і УПЮ, це улад там, юнацтва. І у кожного, ну, кожен каже по-своєму. Хтось каже, що тобі треба здати ось це, ну, якось, щоб спонукати стимул. Хтось не робить таку конкурентну якусь атмосферу. Все не треба відчути і дивитися по дітям, яку методику використати в тому чи іншому гуртку. Бо набирається гурток різна кількість дітей, там може навіть 3 бути, може 5, але небагато. І тому чим більше виховників, більше гуртків. І ще головне, що хлопчиків має вести хлопець, а дівчаток жінка, там, ну, жіночої статі, і вік там тільки отакий рік, різниця не більше. Тому між дітьми, так? Не можна отак мішати, бо це також враховується і вікова, оці особливості, так? Особливості. Психіки. І статі також, щоб, ну, все-таки дівчата і хлопці, вони розвиваються в такому віці, щоб один одного, ну, як, не заважали. Звісно, коли курінь вже буде, і там вони разом збираються, там і збори, і змаги, і табори, і мандрівки, то можна поєднувати. А так гурток має бути ось, тому виховників я дуже виховників чекаю. Спробуйте. Навіть батьки самі можуть стати виховниками. Це ж не обов'язково бути вчителем, бібліотекарем чи ще. Навіть студенти, ось ми будемо пробувати в цьому році запускати і шукати дітей. Спробуємо маленькі гуртки, а там, дай Боже, підтягнуться люди. Ну, знаєте, мене дійсно тішить, що у нас в Миколаєві є такі люди, які цим займаються, тому що, ну, це дійсно можливість, так, замість того, щоб дитина просто гаяла час в соціальних мережах, в гаджетах чи за комп'ютерними іграми, вона може, так, вступити до пласту, розвиватися, тому що дійсно ця організація вже налічує більше 100 років їй, в неї є свої традиції, і вона буде навчати лише хорошого.
іншому. Дякуємо вам за візит, дякуємо, що займаєтеся такою справою, самовідданою, я б навіть сказав. Шановні слухачі, на цьому ми будемо завершувати нашу програму. Хочу нагадати, що сьогодні з нами були Анна Бершацька та Володимир Яковлєв, прихильники Пласту у Миколаєві. Дякуємо вам за візит. Друзі, це була програма «На всі 100». Ви слухали нас на хвилях Українського радіо Миколаїв. Для вас працював Денис Бобков, Денис Вакар за операторським пультом. Ще почуємось, на все добре. 100% енергії ранку.